3 грудня увесь світ відзначає День людей з особливими потребами. У Миколаївській спеціальній загальноосвітній школі його перетворили на День доброти. Свято влаштували для дітей з особливими потребами, які навчаються індивідуально вдома. Школа налічує 120 учнів з вадами, 79 з них – діти з інвалідністю. Для останніх підготували святковий концерт. У ньому взяли участь як учні, так і друзі школи. Тут співали, танцювали та навіть грали у виставі. Ці діти отримують можливість в цей день показати свої способності, розказати стихи, поіграти в ігри, почувствувати себе потрібними обществу, успішними. Творчими і отримати заряд бодрості і веселля в цей день. У школі багато талановитих дітей, кажуть організатори заходу. Навчати їх, можливо, складніше, але винагорода – надзвичайна радість, яку випромінюють особливі дітки. У нас є такі задатки, є творчі способності, і ми, благодаря школі і іншим заняттям, активно їх розвиваємо. Йому подобається виступати, я йому в цьому всячески допомагаю. Очень часто в нашем мире не хватает доброты, но его добрее и лучше можешь сделать только ты. Своим добрым отношением, пониманием и терпением, доброй помощью другим и незнакомым и родным ты своей улыбкой можешь мир как солнце светить, и день хмурый и тоскливый день добрый превратить. Твои добрые поступки, твои верные друзья, без доброты и милосердия не прожить нам даже дня. Мы сегодня обещаем дело доброе творить, все обиды мы прощаем, будем верить и любить. Тетяна Галус, Ігор Невідомський для «Об'єктиву».